Сьогодні у нас з вами є можливість потрапити у найвідоміший університет серед атлантичних провінцій у Канаді – Dalhousie University, який знаходиться позаду мене. Нас з вами чекає міні-екскурсія, відповіді на ваші запитання, які ви задавали мені у інстаграмі, та знайомство з Яриною. Дізнаємося, як вона сюди потрапила, що вона тут робить і чи важко тут взагалі навчатися. Ну, а перед тим, як ми з вами зануримося у атмосферу цього університету, давайте з вами познайомимося. Мене звати Даша, я знаходжуся у Канаді, провінція Нова Шотландія, місто Галіфакс. Багато хто з вас знає мене з інстаграму, тому що там я дуже активна і показую своє життя кожного дня, допомагаю якоюсь інформацією, також багато лайфстайлу. Тому, якщо ви плануєте переїжджати у атлантичній провінції, а саме, наприклад, у Галіфакс, будь ласка, підписуйтеся. Ну, а також мене дивляться з інших провінцій. Тому мені дуже приємно, будьте активні, залиште, будь ласка, клас цьому відео та напишіть будь-який коментар. Тому що сьогодні о 6 ранку я прокинулася з такими думками, що думаю, хто то буде дивитися, навіщо воно мені потрібно, краще я посплю. Бо все це я роблю перед роботою. Ми зараз швиденько з Яриною запишемо це відео і я поїду на роботу. Дякую вам за перегляд цього відео. Поїхали! Університет було засновано у 1818 році, та він надає освітні послуги вже понад 200 років. Розташований у Галіфаксі та має 4 кампуси. Також є локації у Ярмуті, Сент-Джоні та Нью-Брансвіку. Налічує 13 факультетів та більш ніж 4 тисячі курсів та 200 освітніх програм для навчання. А зараз пропоную познайомитися з Яриною. Ярино, хочу тебе познайомити з усіма, хто дивиться це відео. Розкажи про себе, як ти сюди потрапила? Всім привіт! Я приїхала сюди в січні, зв'язалася з університетом Dalhousie ще у липні минулого року, тобто більше ніж рік тому. Коли розпочалась повномасштабна війна на території України, я жила в Тернополі, я проходила інтернатуру стоматології на той час, це був мій 6-й рік навчання в Тернопільському національному медичному університеті. Я завершила його в 21-му році. Здобула ступінь магістра стоматології і, власне, пішла на інтернатуру. Плюс додатково я на цей час ще працювала в стартапі з медичного туризму. І також в вересні 21-го року я зрозуміла, що я хочу здобути ще один ступінь магістра в більш міжпредметній сфері – це менеджмент закладів охорони здоров'я. Угу. Це як називався твій університет в Україні, в якому ти навчалася до цього? Західноукраїнський національний університет. Uh-huh. Це була моя друга магістратура, і перша це був Тернопільський національний медичний університет. Uh-huh. Я продовжувала навчатись, продовжувала працювати. І десь, можливо, в червні я зрозуміла, що мені дуже б хотілося здобути міжнародний досвід. І дізналася про таку програму, як Science for Ukrainians. Існує цілий вебсайт, де науковці зі всього світу, університети зі всього світу підтримують українську спільноту, надаючи стипендії для навчання на магістратурі, аспірантурі, підтримуючи короткотермінові наукові візити. І я почала шукати щось в галузі своїх інтересів і зупинилася на університетах в Німеччині, Іспанії, Британії, Бразилії, Новій Зеландії і Канаді. Uh-huh. Там були вказані мейли для контакту. Я написала коротко про себе інформацію, доклала своє резюме і відправила. Найбільш швидкою комунікацією в мене виявилася з Канадою. Швидкою? Так. На цьому все швидке в Канаді завершується. А ще був університет з Ізраїлю, вони теж хотіли мене запросити на стажування, але виявилося, що в них немає громадського здоров'я. Чи в них була лише біологія, хімія, я мабуть, не додивилася, коли вона подавалася. Власне, мені відписала Ешварія Моган, це координатор програми MyTax. MyTax – це організація в Канаді, яка підтримує наукові дослідження і їх фінансує. Я дуже фаталістка по житті, і в хорошому, і в поганому сенсі цього слова. І сталося так, що на той час слово MyTax було не новим для мене, бо коли я ще вчилася в медичному на 3-4 курсі, я знала, що можна поїхати на літнє стажування, uh-huh. І я двічі подавалася. Але перший раз я дуже невдало зробила резюме,
А другий раз я постаралась, посиділа над своїм профайлом, але я отримала відмову знову. Ну, я вирішила, не доля, значить не доля. Вони розповідають, чому йде відмова чи ні? Ні, вони не розповідають. Вони вирішили підтримувати українців. Вона досить швидко мені відповіла і сказала: скажи, будь ласка, з ким з професорів ти хочеш поспівпрацювати? Я розглянула два факультети. Це факультет стоматології, де ми зараз сидимо, і другий — це був факультет здоров'я, там, де здебільшого публічне управління в галузі здоров'я, адміністрування. От. Я перечитала профілі професорів, їхню сферу наукових досліджень і вказала їй, як і викладачів з факультету здоров'я, так і з факультету стоматології. Пройшло кілька днів, буквально не дуже багато, і вона мені відписала, що доктор Вайлет Д'Сюза, це одна з моїх наукових керівників, і також Хезер Дульчик, готові взяти мене на стажування, і ми можемо заповнити заявку і отримати грант. Це фінансове покриття мого стажування, з якого мені оплачують зарплату, і я можу сюди приїхати. Я тоді була за кордоном деякий час, на тиждень часу буквально, і я приїхала, і ми з ними мали онлайн-дзвінок. Я до мене спілкувалася англійською, я дуже тоді переживала, пам'ятаю. І я пам'ятаю, вони включають це перше питання: а чому ти саме хочеш приїхати в наш університет? Але я справилася, мені було досить складно тоді зрозуміти ще акцент. От, ми обговорили проєкт, який вони хочуть втілити. І розпочали робити заявку для підтвердження цього Майтексу. В кінці серпня, виходить, я її підтвердила. І рішення прийшло десь на початку жовтня, і в вересні я отримала схвалення на візу. Ну, мені просто порадили їхати вже після грудня, бо грудень тут Різдво, свято. Приїжджай вже в січні. В принципі, ти англійську знала. Просто тобі потрібна була якась практика, так, де щось. Я жартую, що англійська — це в мене в крові. І знаєш, я росла з книжками з англійської, в мене мама викладачка з англійської, я думаю, що вона мені заклала цю любов до англійської. В мене так от в кімнаті один шкаф просто стоїть, і там просто книжки з англійською. Відкриваєш, і там книжки з англійською. Але все добре, бачиш, тобі набагато простіше. Граматика, письмо, от. І плюс, коли я навчалася на стоматології ще, я була дуже активна, була в студентському парламенті, цікавилась міжнародними обмінами і була на чотирьох з них. Це було в Польщі, в Литві, в Туреччині, в Португалії, де мова була теж англійська. От, тому, щоб попрактикувати говоріння, це був досить потужний досвід. Підемо далі з собою, будемо там щось знімати, добре? Скільки взагалі у групі чоловік навчається? Це дуже залежить від профілю, від факультету, якого ти вибрав. Тут немає такого, що, наприклад, якщо подалось дві людини, група не назбиралась. Значить, ці дві людини будуть продовжувати навчатись. І тут навчання більш індивідуалізоване. Ти сам собі обираєш курси, які ти приходиш, предмети. Тому часто ти можеш бути на різних предметах в групі з людьми з іншого профілю чи з іншого факультету навіть, просто які вибрали цей предмет. Чи на семінарах? Це скоріше як обговорення студентів і планування якихось проєктів. От. Це гарний простір, я тут люблю працювати, це одна з моїх улюбленіших. So, patient care is provided in all of these different cubicles. There's about 60 of them. They all look the same. Everything's computerized. I'm not really sure what else to show you. We have infection control stations. Nothing is set up right now because the patients aren't here. All of the students provide care in here. We have a similar clinic downstairs. There's another 43 chairs downstairs, but it looks the same layout as this. Was there a refugee clinic on Monday? Yes, Monday nights. Yeah, it won't start probably for a few weeks yet, but yeah, that happens then. Окей. Інтересно. Отут лекційний клас є один. Клініка. Отут переважно і ведеться клініка для біженців. А, це те, що казали, тут можна дешевше щось зробити, якусь пломбу, так чи ні? А,
На рахунок цього дуже багато є місандерстендінгу. Власне, ось це я би сказала, що він і стався в моєму проєкті. Угу. От що. Це як зала очікування. Угу. Що взагалі навчається в цьому університеті? Національності, як багато студентів? З того, що я пам'ятаю, тут близько 30 тисяч студентів зі всього світу. Найбільше, мабуть, це з інших провінцій Канади. З самої також Нової Шотландії досить багато, з Індії, з Близького Сходу і також з Китаю, Японії. Іноді трапляються студенти з Європи, вони часто сюди приїжджають по обміну. Якщо говорити про спеціальності, то тут величезний спектр, десь 200 програм, починаючи від класичних наук, фізики, хімії, біології, та закінчуючи навіть тою самою медичною школою, стоматологією, медсестринством. Також тут є комп'ютерне програмування, юридичний факультет, театральний, дизайн одягу, архітектурний. В сусідньому місті також є агропромислові спеціальності. Треба розуміти весь спектр факультетів, куди можна поступити, треба відвідувати офіційний веб-сайт, там є оці всі 200 програм. Mm-hmm. Ось. Я вигоріла, просто твоє мені складно стало. Це Collaborative House Hub починається. Mm-hmm. Тут кав'ярня Старбаксу. Місце, де можна напити каву, обговорити останні новини університету, науки і так далі, попрацювати. Ага, я так зрозуміла, тут можна щось принести з собою, бо там є мікрохвильовка. Так, так, навіть, ось. Угу. Ой, тут дуже гарно. О, тут дуже затишно. В Хаусі зобов'язує кожного студента мати медичне страхування, або заплатити за їхнє, або надати своє. Оскільки в мене є MCI, то я з нею виписуюсь. Мені нагадування, що 8 числа треба було це зробити. Зараз що це за фудбанк? Тут є фудбанка, можна записатися. Це для студентів? Так, для студентів. Угу. І взагалі, ну, тут зазвичай висвітлюють основні події, які відбуваються в університеті впродовж навчального року. Зустрічі, вебінари, семінари, спортивні заходи, все, що може бути. Ой, Тім Хортенс. Так, так. Як завжди, куди ж без Тім Хортенс. Добре, розкажи, будь ласка, про свій проєкт. Все почалося з маленького місандерстендінгу, тому що мої викладачки думали, що українці матимуть статус біженця. Але, як ти вже знаєш, відносно міжнародного права, українці мають дозвіл на роботу, дозвіл на відвідування або на навчання. Власне, це змінило наш напрямок нашого проєкту, оскільки було зрозуміло, що українці не будуть ходити в великих кількостях сюди в стоматологію, і ми вирішили провести якісне дослідження і з'ясувати, який досвід мали українці з надання стоматологічних послуг в Україні, які їхні стоматологічні знання в цілому, чи стикалися вони з потребою шукати стоматологічну допомогу в Канаді, якщо так, то які бар'єри у них були, чи були у них фасилітатори. А також я останнє називаю креативне запитання, що, на їхню думку, можна було б покращити в наданні стоматдопомоги. Я проводила глибинне інтерв'ю, 10 інтерв'ю я провела в загальній кількості, задавала людям питання, вони розповідали про свій досвід, я записувала це на диктофон, потім транскрибувала, перекладала на англійську, тому що мова дослідження англійська, тоді я це кодувала. Зараз я буду робити вже категорії, субкатегорії, щоб презентувати фінальну доповідь. Що цікавого і що я знайшла з проєкту, це мене дуже здивувало приємно, що приблизно 4 із 10 українців сказали, що вони сумують за українськими стоматологами. І вони б хотіли бачити українського лікаря на роботі тут в Канаді. Мені, напевно, подобається те, що це дослідження, воно підкреслює як і позитивні, так і негативні сторони надання стоматологічної допомоги, як і в Україні, так і в Канаді. Mm-hmm. Ірина, it's I'm with
Розкажи, що це у нас за кампус? Це міжнародний відділ. Це простір, де можна вирішити якісь проблеми, якщо ти міжнародний студент, отримати пораду, організувати якусь подію для міжнародних студентів. З якого куточка взагалі приїжджають студенти навчатися в університет Далхаузі. Я поставила свою мітку з Тернополя. Це перші дні тут. А хто є Кіровоград? Так, Одеса немає, Сімферополь немає. Може, Київ. Київ багато. Сюди, наскільки я знаю, приїжджають дуже багато студентів з інших провінцій, щоб розпочати своє самостійне життя, незалежно від батьків. Жити самому, це тут дуже популярно. Крім того, з Японії, Індії дуже багато студентів, з Близького Сходу. Hello, my friend. Hi, we are in the International Center and we will be talking with Quilling, International Student Advisor. Nice to meet you. Nice to see you, Irina. Okay, Quilling, tell me please, which problems are the most common among international students? Well, for international students, you know, when they come to Canada, they're new to the country. Immigration is a big part, you know, they have to navigate the complex world of immigration. Study permit, work permit, visa, all these things in Canada. Do you know any Ukrainians among the Dalhousie students except for me? Did you have opportunity to collaborate with them? What is your experience? Yes, I have interacted with a few Ukrainian students. Of course, you being one of them, I met also met Bogdana, you know, recently my tech students. And also met a few other students. Yes, I have met a few Ukrainian students and you know, trying to offer my support and advice for those students. Як бути з мовою, наприклад, якщо людина хоче навчатися, але, наприклад, не досконало знає англійську мову, чи є якісь певні рівні для вступу? Вимоги до рівня англійської в кожного факультету свої, тобто треба перевіряти на сайті факультету. Але здебільшого, якщо говорити про Далхаузі, вони вимагають високий рівень знання, це один. Причому це один в тесті IELTS, це британський тест на рівень мови, це 7.0, але деякі факультети тут хочуть бачити студента із рівнем 7.5. Тобто цьому має бути підтвердження, я думаю, вони питають. Так, або IELTS, або TOEFL, або американський, або британський тест. Чи є тут такі програми, типу, як День відкритих дверей у нас в Україні? Чи може є тут такі заходи? Чи я можу, наприклад, забронювати на когось екскурсію університету, де мені розкажуть, чи на кого я тут можу навчатися, і довго цього організуватися, скільки це коштує? Альтернативою Дня відкритих дверей я тут не зустрічалася, але тут, як і у всій Канаді, дуже добре працює електронна пошта. Тобто на офіційному сайті можна знайти контакти відділу вступу і написати їм. Я думаю, вони з радістю вам відправлять інформацію. Вартість навчання вона обраховується індивідуально. Є спеціальний калькулятор на сайті університету, куди заходиш, вводиш свій статус, чи ти студент, резидент, чи ти міжнародний студент. Програму вказуєш, чи тобі потрібне поселення, чи потрібний план на харчування, і воно тобі індивідуально підраховує вартість. Плюс, якщо говорити про вступну магістратуру або аспірантуру, саме на науковій спеціальності є велика ймовірність, що будуть гранти зовнішнього фінансування від обласної ради. Наприклад, зараз є програма Research for Ukrainians. Ось, яка підтримує фінансово наукові дослідження, які проводять українці. Почати я б рекомендувала взагалі українським студентам з того самого Вайтексу пробувати подивитися, приїхати сюди на літнє стажування, зрозуміти, що воно і як воно і ще відбувають канадські університети. І тоді вже вирішувати, чи хочуть він або вона продовжити навчання на магістратурі та аспірантурі. Якщо говорити саме про вступ на магістратуру та аспірантуру,
я б порадила знайти свого наукового керівника, тому що колаборація з твоїм професором – це ключ до успіху в якісному розумінці. От, і від цього багато чого залежить. Твій професор може мати теж свої гранти, з яких виділяти фінансування тобі, допомагати, відправляти тебе на різні конференції. Наприклад, одна з моїх подруг, яка приїхала на літнє стажування, отримала можливість після нього їхати в Штати. От, в Юту на 4 дні вона там буде розповідати про свої наукові дослідження в Канаді і відвідує одну стоматологічну фірму, яка займається виробництвом мак. Ну, а я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте клас. Ярина виділила півдня для того, щоб показати мені усе це. Я могла це зняти. Вона зробила дуже класну екскурсію університетом. І то ми обійшли навіть не усе, я так розумію. Тут ми не були на вищих поверхах, бо я вже буду збиратися їхати на роботу. Дякую тобі велике. Я залишу посилання на інстаграм Ярини. Там ви зможете навчання щось може там є збережених сторіс про те, як я сюди приїхала, про сам університет, про хід мого наукового проєкту. Також, якщо у вас будуть якісь запитання, я завжди буду рада відповісти і дати свою пораду. Так, навіть якщо ви просто збираєтесь приїжджати в Галіфакс, дивитися мене це добре, але коли ти дивишся інших людей, у кожного різний досвід. Бачите, Ірина їздила вчора на серфінг. Я дивилася на ці сторіс, у мене сину так коли. Тому що я теж хочу. Добре, вже відійшли від теми. Дякую велике за перегляд. Будь ласка, напишіть у коментарях, що мені ще зняти, про що б ви хотіли дізнатися у Галіфаксі. Дякую.